Якраз до свят я роблю просто, от мені захотілося, я збираю друзів. У цього року вийшла дуже велика команда, крута, і всі на ініціативі робили. Ну, це такий для себе і для інших подарунок. Я б запропонував, що б не зробити з хором, тим більше диригент моя мама. От, тобто, і дівчата погодилися, і супер, я прийшов до них на репетицію, ми під метроном попрацювали.